Оце нормальні браконьєри. Спочатку сало пожарить. Ну, назам, я ж на дачу, я не почуваю. Бачиш, на що люди ловлять? Жужжи загалі. Добрий день. Дядя Ігор, бачив? А як він туди переплив? Всім добрий ранок. Кажуть, хлопці, йди десь далі, шукай собі своє місце. Якісь такі поля, корчі. І дуже непонятно скільки. Будемо шукати. Десь тут є якісь невеликі заплави, і в них вроді вже проклюнувся окунець. Зараз будемо бачити. Ну, якщо відео хтось буде дивитися, більше тисячі людей, і будуть щось коментувати, то щось розіграємо. Ну, будемо зараз пробувати. Так, покажу вам, на що ми сьогодні. Оце на трошки крупнішого окуня, якщо він буде. А це мікробздюльки на самі маленькі. Так, починаємо от з таких джагерів мух. Пробуємо, що у нас тут вийде. Головне зараз не упасти. Опа. Так, ну, забросик, хопана. Йо-моє, я вже забув як кидати тими. Все время 12, 14, 28 граміків. Ну, навіть якась тут трошки є глибина. Ну що, друзі, пробуємо першого окуня 24-го року зловить щось. Так, мух. Мух не хоче. Попробуємо йому якісь червячки. Піявки. О. Так. Попробуємо. А може взагалі он щось такого плана попробуємо. Малесенький. 5-дюймовий. Оранжевий. Пробуємо твістерок. Щось випросив. Та, зараз буду чупти. Мою рибу. Тихо. Отак люди і хати строять. Не кричи. А, хороший окунець. Так, в мене нема ні підсака, нічого, звісно. Будемо його брати зараз нагло. Але Ваня нам доповнитель до пательні. До пательні. Хоп. В шахті. Хороший окунь. Хороший окунь. Ну все, вже рибалка состоялась. Да, спортивний горинський. Подивися на кислоту. Я аж удивився, що назад поставив кислоту. Кислота розловила. Будемо пробувати далі. Почав накрапати дощик. На дворі плюс 8. Одного окунця хорошого такого. Грам 200. Супер. Супер снасть. Все. Це манок. Я їм манок подкинув. Типа натурал? Є свої, як сказати, принципи. В тебе є свої закарлючки. Так, що... От бачите, ранні... той рибак сігрєтий каже, що рання весна, кислоту не треба ловити. Або я зловив, бачиш? І що тепер? Ну, зараз я провірю. Зараз ловлю ще одного, ти точно вчепиш кислоту. Ні, то що мені робити? Зараз поміняй, аби не було.
Не понял. Отака погодка. Кажуть люди, що прикратиться, але їдемо. Але їдемо в друге місце, бо просто капець, стався дощик, а тут ось такі дороги. І можемо з часом не виїхати. Їдемо ще десь, пошукаємо того опеня. Збираємося. Погнали. Так, кажуть, люди, стаємо і бомбим. Перспективне місце, вітру нема. Козлинська стариця. Так, тут точку нема що здавати, вона велика. Все вже здано до нас. Ну що, попробуємо зараз на наші раки-черв'ячки щось половити. Так, головне зараз не скупатись. Вода, ну така, по прозраку, середня. Не був я тут уже, напевно, років 4 на цій стариці. Місцеві її трохи заглушили, тут стало набагато глибше, вона вже майже горень. Скільки тут глибина буде, Руслан? Метрів 2 по центру? Тут 2 буде. О, трохи є. Вже цій може водоймі щось і розвестись трошки. Карп, карась. Місцеві дивляться, щоб тут не браконьєрнічали люди. Будемо пробувати. Скажу, що стало дуже даже гарна місцина. Піднялася вода. Можна якось плотву, карасика, верховодку люди ловлять. От нехороші люди оставляють після себе сміття. А взагалі прикольно. Нема великої течії, це на рибу. То рибу подиви, ооо, це жирна. Верховодка. Жирна. Жирна, но маленька. Ні, сильно маленька. Пойдет. Ні, ну, типа, пойдет, але... Більше не хочу. Але, да, я хотів більше. І, да. Дрібна зубата попалася. Ах, є тут трав'янка, як кажуть люди, да? Отакі 4 за годину зловиш. 4 за годину, то ви теж нормальні браконьєри. Та ні, то ж ніхто не каже, що бере. Ать, тихо, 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 тихо. Так, отдай наживочку. Диви, як гарно за сам краєчок. Хоп. Давай. Фіш. Диви. Ах, трав'яночка. Все, ну вже окунь, щука, все, наше судака влупимо. Так, ну що, тепер ще судака і контент буде нормальний. Судак тут є. Судак є. Ну то тоді вже й сома давай. Ні, і судак є. Пацани, ну значить треба тверда. Я йду, а пацани сидять на тому морі. Прибалуються такою удочкою. Полтора кілограма судака. От сидять просто, ну діти балуються. Ну, значить, є десь він тут. Саме головне, щоб воно не ристилося. Якщо закрита водойма, воно мусить не риститися, бо іначе ну, воно кінчиться рано чи пізно. Так що... Ну, кайф вийшов, скажи. Ну, краще то був би гарний опунь. Покльовка чи поціл? Ну, так. Так, щось середнє. Покльовка була, але не сильна. Да, все, бачите, обрибились. Щуку малу не беремо, тим більше зараз ще заборона на неї. Люди самі валять. Так, обережно. Соми почали брати. Соми, йо-моє. Можна познімати. Диви, і на черв'яка навіть. Йо, так, не вколи мене. Смотри, ще вколи. Жулік-бандіт, вусатий. Ще трошки був би європейським. Ні, ну, все, є риба. Не бери, уколиться. Так, та я в курсі. Хоче зняти, рука буде боліти. Так, пробуємо ще ось такий колір. На нього, до речі, мало хто ловить. Не чого. Мало в кого бачив. Ось такого кольору цих мух. І десь за вітром туди.
Да, треба дивитися в календарь. Це вже не 15 квітня, а 15 березня. Що ви хочете? Це 15 квітня, то має бути 20 окунів. І що ти скажеш за свою удочку? Попробуй. А, ну йди на цю сторону. Людина розщедрилась на X-гейма. Ти попробуй, як чуйка. Яка там чуйка? Ну. Чуйка? Ну ти бач, більш м'якший. Ну так. Да. Більш він м'ягенький. А що це тест скільки? До 7. До 7, і ця до 7. Ця більш... Тут 1-7 тест. Ця більш така сердита, як ти кажеш. Сердита, бо вона тубуляр. А тут вклейка. Да. Через то вона м'якша. Типа по нижчих вісах моя буде краще, а твоя буде під повищих. Маленькі воблірки і під так, повищих. Так. Це вона для цього і зроблена. Бо 1.7. Ну, це типа таке лайтик. Я б сказав, що це не ультралайт, але. А які з ультралайт? 7 грам. Ну так, да, це лайтик з гейм. Не знаю, суха палка, да. Але вона мені ще. Була б трошечки довша. Була б вона десь 2.40. Оце було б. Оця 2.45. Оця. Да. Ця 2.28. О. Ну, в принципі, теж для такого громадяни. Ну, для таких маленьких. Так, да, тобі ще не треба, бо тут 20-30 метрів закидаєш. Достатньо. Ну що, ну палка. Не знаю. Ну, щоб геть аж Оріон, я б не сказав, що Оріон. Щось вона таке трохи середнє. Кидає нормально для 2.20 роста. Зроблено гарно, все кругом пише. Пробка, карбон. Хороше місце для пульмачка. Веди, Сусанін. І ти. Трошки, так, тут не так дує. Не так дує. Не так дує. Слухай, яка вона довга ця стариця. Вона на 10 км меблях. Вона падає по штаму. Вставати. Вставай, так. Не болить. Давай. Давай, я стою, закорчу. Давай, закорчу. Так? Та ти що там гірлянди знімав? А що як тепло? Зацепив, заплив, покупався, голяку достаєш, а там бобліра, резина, кашпастер. Таке місце ми покидаємо. Наловилися сьогодні. Була щука, був окунь. Ну, все, що ще хотіти. Погода така собі, 7-8 градусів, дує непоганий вітер. Накрапає дощик. Ну, щось ми зловили. Того, якщо 1000 переглядів буде, комусь буде хороша пачка силікону. Коментуйте, хтось виграє. Всім щасливо. Пока.